Через тарифні питання другий день поспіль заблоковано парламентську трибуну. Та, власне, й голосувати нема кому. Сесійна зала напівпорожня, нардепи чи то в округах, чи то прогулюють. А в кулуарах тільки й розмов, що про вибори. Про мляві дискусії у безпорадній раді. Далі в матеріалі. Знову заблокована трибуна, та ще менш наповнена, ніж учора, сесійна зала. Це робоча середа обранців. І поки радикали вимагають розглянути тарифні питання, в кулуарах говорять про президентські перегони. Сьогодні на засідання комітету мають прийти голови МВС та ГПУ. Розповідатимуть, як забезпечуватимуть чесність вибору. Нардепи нарікають, не завадило б прийти і до сесійної зали. От зараз є історія про створення мереж підкупу громадян. Фейсбук зайдеш, кожна третя людина про це пише. Це для поліції є вже на сьогоднішній день публічним повідомленням про скоєння злочину, можливі масові підкупи виборців, тобто готування до злочину, до фальсифікації результатів виборців. Ви чули, що була порушена хоч одна кримінальна справа по цьому? Тому ключове питання полягає в тому, що мають працювати правоохоронні органи. В опозиції вже зараз, як каміння в бік провладної більшості, летять звинувачення у спробах підкупу. Ми бачимо, що сьогодні блок Петра Порошенка перейшов до прямої скупки голосів. Дуже багато сигналів з міста йде про підписання якихось договорів, про простір роздачу грошей. І це робиться відкрито. Тому будь-які речі, які дозволять припинити скупку голосів, ми підтримуємо. Ми вважаємо, що якщо вибори будуть нечесними, якщо буде навіть спроба фальсифікації, то з урахуванням стану, в якому знаходиться наше суспільство, буде біда. І головне, щоб вибори і президента країни, і парламента пройшли чесно. Зараз це виявлено по 6 областях, але я переконаний, що у нас будуть матеріали і по інших областях. Масові факти спроб заключення так званих контрактів на агітацію, де прямо пропонуються, оголошуються суми грошей від 1000 до 1500 гривень за так звану агітацію. Що це пряме порушення закону? Я звернулася до міністра внутрішніх справ, а також до генерального прокурора, до голови Служби безпеки України, щоб вони негайно припинили масову роздачу по 1000 гривень грошей людям в Україні. ОБПП від усього відхрещується, мовляв, ніхто нікого не купує. Якщо треба, кажуть, підтримують законопроект, що посилює відповідальність за порушення виборчого законодавства. Документ, до слова, зареєстрований. Серед новацій – до 2 років ув'язнення за незаконне вкидання бюлетенів або за порушення таємниці голосування, до 6 років за ґратами, а не до 3, як нині, за підкуп виборців. Хоча й зараз, додають ОБПП, закон досить сильний. Якщо не виконувати закони, то може розробити будь-що, воно виконано не буде. А якщо виконувати, то вже сьогодні є достатньо важелів, і достатньо є аргументів, і достатньо є законів, які можна використати і по підкупу виборців, і по можливій фальсифікації. І водночас ОБПП демонструють, як працюють не агітатори, а волонтери. У Раду принесли коробки з підписами українців за вступ до ЄС та НАТО. Доказом того, що ця ідея об'єднує Україну, став всеукраїнський збір підписів під зверненням до народних депутатів України, всіх народних депутатів, з проханням підтримати ці зміни до Конституції по закріпленню нашого курсу в НАТО та ЄС від простих українців. Цей всеукраїнський збір підписів був організований багатьма дуже різними громадськими організаціями. Я залучила до цієї роботи, в цій волонтерській роботі, своїх однодумців, які були зі мною на одному майдані, на другому майдані. Ми їздили, говорили з громадянами Київської області, спілкувалися щодня. От, і чули людей, яких теж болить душа за нашу країну. Змістивши акценти, у коаліції закликають усіх нардепів завтра проголосувати за зміни до Конституції. І все б нічого, якби не заблокована трибуна. Є прохання в зв'язку з тим, що буде президент, в зв'язку з тим, що буде зміна до Конституції, розблокувати, дати можливість, скажімо, голосувати це питання. Але я вважаю, що сьогодні питання газу і тарифів не менш важливе, ніж питання змін до Конституції. А можливо, для збіднілої країни і для населення країни воно має першочергове сьогодні значення. Сьогодні радикали мають намір стояти до останнього. І в коаліції від свого відступати не збираються. До завтра мають знайти компроміс. А тим часом головні силовики розказували на засіданні профільного комітету про те, як захистити передвиборну кампанію. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Павло Лисенко. Подробиці телеканал Інтер.